Харків, як відомо, культурний, науковий та освітній центр України. Як вплинула війна на ці сфери? Які подальші перспективи? Як переживає наукова і культурна спільнота сучасні виклики? Про це та інше говоримо у новому проєкті «Перспективи», у якому плануємо синтезувати розмову про культуру, науку і освіту. Вітаю! Гість нашої сьогоднішньої програми – фахівець у галузі математики і інформатики Григорій Жовткевич. Доброго дня, Григорію Миколаївичу! Григорій Жовткевич народився 26 квітня 1957 року у Харкові, фахівець у галузі інформатики, з 2000 року доктор технічних наук, професор. У 1979 році закінчив Харківський університет. З 1982 працював у Харківському НДІ технології машинобудування. З 1986 по 89 роки був начальником відділу автоматизації проєктування технологічного оснащення. У 1989-2000 роках був начальником відділу автоматизації систем технологічного призначення. Від 2001-го працює у Харківському національному університеті імені Каразіна. Наразі обіймає посаду декана факультету математики і інформатики. Рович, ви є деканом факультету, зараз називається математики і інформатики нашого Харківського Каразінського університету. Скажіть, будь ласка, чим займається зараз факультет, які це напрямки діяльності? Зокрема, в науковому плані. Здається, факультет, як завжди, займається математикою і її застосуваннями, в тому числі до комп'ютерних наук, застосуваннями до аналізу даних, штучного інтелекту, такими дуже популярними на піки популярності тематикою. Але насправді ми займаємося математикою, бо математика, як кажуть, ubiquity, вона є всюди. І, до речі, оцей винахід – це суто математичний винахід. Так, оце. А от скажіть, будь ласка, от існує така думка, що є дві універсальних мови в світі – це математика і музика. Скажіть, будь ласка, от ваше відношення це до математики, як для загальних, про математику як мову ви вже сказали, а от музика, як з вашої точки зору, це теж? Мені здається так, що в певному розумінні математика і музика будуються на однакових принципах. Певна є тема, яка розгортається в процесі або виконання музичного твору, або побудови математичної теорії. Причому це розгортання відбувається за певними законами. І мені здається, що так, це дуже схожі заняття. Тим більше я хочу нагадати, що, скажімо, такий харківський математик відомий Ізраїль Маркович Глазман, він був видатним скрипалем. І ми знаємо, що Ейнштейн теж грав на скрипці. Так. Тобто тут... я вже сказав, що я теж маю такий здотик, маю відношення до фізико-математичного частини нашого університету, тому що я навчався на фізичному факультеті, а цей блок фізико-математичний, він родився з одного факультету свого часу в університеті. І я просто пам'ятаю, в часи моєї юності, коли я поступав в університет, був бум такий відношення до фізико-математичних наук. Тобто це дуже багато людей хотіли би прийти на факультети фізико-математичної направленості і стати студентами, абітурієнтами, студентами цих напрямків. А скажіть, будь ласка, зараз, як ситуація в теперішній час, а особливо під час війни, у нас на нашому рідному університеті? Я хочу сказати, що це не тільки нашого університету стосується, це така тенденція загальносвітова, що є певна криза. Мені здається, що є криза у фізиці в першу чергу.
Може, тому що фізика стала занадто дорогою наукою вже. От, а математика достатньо тісно була весь час пов'язана з фізикою. Колись вони навіть не розділялися. Трудно, важко сказати, хто був Ньютон. Він був математиком чи фізиком? Бо відомий він і там, і там. От. Але математика за цей час породила свою область знань, яка зараз дуже, дуже стрімко розвивається. Я маю на увазі інформаційні технології, бо я вже сказав, що оцей винахід суто математичний. І, до речі, комп'ютер був винайдений завдяки розв'язанням дуже абстрактної математичної задачі, задачі про те, а чи є протиріччя в аксіоматиці теорії множин. Тут навіть сформулювати важко без спеціальної підготовки, що там відбувалося, але насправді ці намагання призвели до розуміння того, що існує багато математик. Ну, про те, що існує багато геометрії, про це ми дізналися ще в 19 сторіччі, а от те, що взагалі існує багато теорій множин, яка є базою сучасної математики, це стало зрозуміло якраз тоді. До речі, багато логік, і в результаті виникла така специфічна сфера математичних досліджень, якою активно займалися видатні люди там приблизно там 20-40-кові роки минулого сторіччя, і в результаті був створений перший комп'ютер в 46-му, якщо я не помиляюся, році. 15 лютого 1946 року було офіційно оголошено про створення першого в світі реально працюючого комп'ютера. Це перший у світі програмований комп'ютер, створений у 40-х роках 20-го століття в США. Комп'ютер розміщувався в Інституті електроніки Пенсильванського університету і займав площу 167 квадратних метрів. Його вага складала 30 тонн, а споживання електроенергії – 150 кВт. Вартість розробки становила майже півмільйона доларів США. І, до речі, я хочу сказати, що керував програмою створення цього комп'ютера, головним конструктором був видатний математик Джон фон Нейман, який відомий і фізикам, бо його книжка про Fundamentals of Quantum Mechanics, Mathematical Fundamentals of Quantum Mechanics, і його є класично. Він також створив теорію ігор. Фон Нейман і Моргенштерн, теорія ігор, економічна поведінка. І він фактично спроєктував перший комп'ютер. Тобто. А от скажіть, будь ласка, Григорій Миколаївич, ми знаємо дуже відомі прізвища у харківській математичній Погорєлов, Марченка, можна ще багато казати. А от що стосується зараз загальноєвропейського, скажімо так, положення і загальносвітового положення харківської математичної науки. Можете щось про це розповісти, сказати, яка сучасна ситуація у нас? Я хочу сказати, що школа, яку створив Олексій Васильович Погорєлов, геометрична, вона досі існує в Харкові. Школа математичної фізики, яку фактично, я не можу сказати, що її заснував Володимир Олександрович Марченко, але завдяки його роботам вона просто стала одною з провідних у світі. І ці школи продовжують працювати. Також завдяки, скажімо, Ігорю Дмитровичу Чуйшову була в Харкові створена школа динамічних систем, його учні продовжують працювати. І це такі достатньо перспективні напрями математики, так ті, що знаходяться на фронтирі. Добре, а от скажіть, оскільки ви зараз є дуже відомий фахівець саме у комп'ютерних науках, у комп'ютерній галузі, от скажіть, будь ласка, стосовно цього, які зараз співвідношення наших фахівців в цій галузі зі світовими центрами, як це проходить комунікація, і скільки це наших фахівців зараз працюють там, а не працюють тут? Є тут проблеми в цьому? Тут проблема є. Ви знаєте, у нас є така програма спільних магістерських дипломів з університетом Лазурового берега.
От я і там, до речі, розташований великий підрозділ французького інституту. Тепер він називається цифровою трансформацією. Раніше він називався інформатики та автоматики. От і я з одним із керівників груп розмовляв, і він каже, і скаржився йому, що, скажімо, дуже важко залучити в аспірантуру дітей. Він каже, ну так у мене та сама проблема. Тобто, насправді, дуже швидко розвивається ця галузь, і вона має дуже багато застосувань, які дуже швидко капіталізуються. І в результаті молодь радше йде в компанії, аніж займається наукою. Це, звичайно, створює передумови для кризи саме в комп'ютерних технологіях, бо фактично суттєвих, принципіальних, фундаментальних змін там не відбулося. Воно, звичайно, розвивається дуже стрімко, але це, скоріше, такий розвиток екстенсивний, в ширину. З моєї точки зору, може, я помиляюсь. Дивіться, а от я хотів би спитати таке питання, не зовсім для багатьох зрозуміле, тому що є інформатика, яка є нашим сучасним інструментом всього нашого життя. Вона проникла в всі сфери життя. Ми не розуміємо, як зараз без інформатики, без всіх цих наших інформаційних продуктів зараз жити. Це і телефони, це і комп'ютери, і все-все-все. Це все, всі сервіси, які зараз пов'язані з нашим життям, вони всі йдуть через програмне забезпечення. Але це є програмне забезпечення, яке це суто робить на якогось нашого на людину, а є програмне забезпечення, мабуть, яке це є фундаментальним науковим, тобто якісь є мови. Мови і в цьому плані, скажіть, будь ласка, от є різниця в підготовці спеціалістів між якимись отраслевими, якісь галузевими напрямками і інститутами? Ми знаємо, що дуже багато факультетів, айтішних факультетів, це у різних галузевих вишах, а є каразінська підготовка, є каразінські якісь наші фахівці, вони готуються іншим якимось шляхом чи ні? Тут нічого нового немає. Ми всі пам'ятаємо, що, скажімо, коли був бум фізики, то, скажімо, був інженер-механік, який займався застосуванням механіки до проблем, які там до проблем сьогодення, до розробки відповідно механічних пристроїв. Але були і дослідники механіки. І, звичайно, підготовка інженера-механіка і підготовка дослідника-механіка – це були зовсім різні програми підготовки. Так і тут така сама ситуація. Воно так не розділено, як тоді було поділено. Може, тому що не до кінця це ще зрозуміла оця різниця. Але зрозуміло, що більшість людей, які потрібні, це, звичайно, потрібні ті люди, які будуть використовувати існуючі технології для того, щоб забезпечити діяльність. Бізнесу, діяльність, там, в тому числі і наукову, допоміжна, і так далі, і освітянську діяльність. Але при цьому існують люди, які займаються розвитком технологій. Технології не розвиваються без того, щоб не було створено якогось такого розуміння наукового цього підґрунтя. Ви ж як фізик знаєте, що для того, щоб виникла ядерна фізика, необхідно було зрозуміти, що є ядра. Все ж таки таке питання стосовно поділу на фундаментальну і галузеву науку, прикладну.
і поділ класичні університети і це і звичайні університети, які зараз є якась різниця зараз в підходах і в фінансуванні з боку держави. Тому що ми розуміємо це, якщо ми кажемо про якісь прикладні науки, які дають бізнесовий якийсь вихлоп, як кажуть, це дуже швидко. А що касається стосується фундаментальних наук, то тут є проблема, що вони мають фінансуватись державою. Згідно зі статтею 48 про фінансове забезпечення наукової і науково-технічної діяльності Закону України про наукову і науково-технічну діяльність, фінансування науки відбувається з кількох джерел. Державні кошти та місцеві бюджети, кошти установ, організацій та підприємств, українські та зарубіжні замовники, гранти і інші джерела, що не заборонені законом. Основним інструментом фінансування сфери науки є бюджетне базове фінансування за кошти держави. Обсяг держбюджету визначається щороку у вигляді частки валового внутрішнього продукту та має становити не менше 1,7% ВВП. Ну, мені здається, що не обов'язково. Якраз досвід, скажімо, в Великобританії, 19 сторіччі, фізика в Великобританії, він дуже швидко розвивалася в тому сторіччі, але інвестиції були приватні. Так же? Кавендішська лабораторія, вона була створена лордом Кавендішем на власні гроші просто. Тут і дійсно, скажімо, там такі компанії, як, наприклад, Google, Microsoft, Oracle, мають потужні, дуже потужні дослідницькі центри. І там фінансування, думаю, краще, ніж бюджетне фінансування навіть в Сполучених Штатах. Але там, звичайно, задачі, вони фінансують перспективні дослідження, але, звичайно, це вони розуміють просто, що для того, щоб утримувати лідерські позиції в бізнесі, треба бути, так би мовити, на крок попереду всіх. Тобто, хтось може нас догнати, але якщо ти тут встановлюєш правила, поки тебе тут, знаєте, як Ахіллеса черепаха, поки тебе догнали, ти вже пройшов вперед. Зрозуміло. Ви сказали про міжнародні стосунки і про міжнародні зв'язки. Ну, а ми розуміємо, що зараз це дуже така серйозна проблема, відтік кваліфікованих кадрів. От в галузі комп'ютерних наук, математичних наук, наскільки це зараз критично для нас, для нашої наукової спільноти, для наших вузів? Для України це дуже критично. Тут є, дивіться, ну, у довоєнні роки IT-галузь в Україні дуже стрімко розвивалася, і там, я зараз не пам'ятаю точно, але значну долю в бюджет приносили компанії, які працюють в цій галузі. Тобто галузь була бюджетоутворюча. Але зараз, зрозуміло, що замовники були, як правило, не внутрішні, а замовники були зовнішні. Зараз зовнішні замовники, ну, в тому числі, і остерігаються вкладати гроші. Просто ризики. Просто є ризики, знаєте ж, менеджери ж завжди рахують, наскільки ризиковане вкладення. Тобто, ризики суттєво збільшилися, це по-перше. По-друге, звичайно, ну, умови роботи для фахівців також погіршилися, оскільки, ну, треба виконувати певні заходи безпеки. І, може, трішечки допомагає те, що якраз IT-розробки, вони дуже широко використовують дистанційну таку форму розробки, такі віртуальні офіси. Так, це допомагає, але коли треба зібратися і просто поговорити, це вже може стати проблемою. Особливо з точки зору науки, тому що просто зібратися і поговорити сьогодні
А як в науці? Це просто конференцію треба зібрати. От. І от конференції проводяться, але вони проводяться онлайн. Ну, насправді тут же є така ситуація, що конференція, вона не для того, щоб там люди повиступали і донесли якусь інформацію. Завжди це можна прочитати. А основний, так би мовити, зиск від конференції – це особисте спілкування в перервах, там, за чашечкою кави і таке інше. Тоді, коли дійсно відбувається саме обмін думками. Бо формальна презентація – це не одне. Думками – це, скоріше, звіт. Просто я звітую, що от ми зробили, от дивіться, все нормально, все правильно, ну добре, добре. А коли треба поговорити про перспективи, то це такого, про речі, які ну, сумнівні трішечки, але можуть бути перспективними, ти ж такого сцени не скажеш. Але в особистому спілкуванні можна про це поговорити, дізнатися відношення твого колеги до цього. Ну, тобто це дуже важлива частина нашого наукового життя, та й взагалі творчого життя. І так само це і проблема для навчання студентів, тому що ну, університет же не просто передає знання якісь. В університеті утворюються зв'язки особисті на все життя. Саме наступне питання у мене було стосовно дистанційності і навчання. Таке непрофесійний погляд на цю проблему з точки зору математичного навчання виглядає, що тут є певні переваги у представників вашої галузі перед іншими, скажімо так, напрямками діяльності. Ви дійсно це є такі переваги у вас з точки зору боротьби за потенційного студента, абітурієнта для вашого факультету? Розумієте, тут ну, я викладаю. Я просто знаю, що викладання дистанційне і викладання в аудиторії – це зовсім різні речі. Викладання в аудиторії – це певним чином театральна вистава. Ти спілкуєшся зі студентами, ти відчуваєш, як вони тебе сприймають те, що ти кажеш. Ти можеш скоригувати ну, свою поведінку, викладення своє можеш скоригувати, виходячи з того, що ти просто відчуваєш аудиторію. Коли ти сидиш перед екраном, то ти аудиторію ніяк не відчуваєш. Просто це інша галузь, якщо порівнювати з мистецтвом, то це скоріше кіно. Зрозуміло. Ну, Григорій Михайлович, тоді перейдемо до найбільш цікавого для нашої, мабуть, аудиторії питання – це штучний інтелект. Ви є фахівцем в цій галузі. І в цьому напрямку дуже багато зараз інформації, вона професійна, непрофесійна, вона це дуже така змішана, це від таких дуже цікавих голівудських, скажімо так, напрямків це використання цього інтелекту до якихось жахливих там апокаліптичних прогнозів. Штучний інтелект – галузь інформатики, яка займається розробкою інтелектуальних машин, здатних виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту. Системи штучного інтелекту створені для навчання на досвіді розпізнавання закономірностей і ухвалення рішень на основі вхідних даних. Штучний інтелект – відносно молода галузь досліджень, започаткована 1956 року. Її історичний шлях нагадує синусоїду, кожен слід якої ініціювався деякою новою ідеєю. На сьогодні її розвиток перебуває на підйомі і спирається на застосування вже досягнутих результатів в інших галузях науки, промисловості, бізнесі та навіть у повсякденному житті. От скажіть, будь ласка, ви як фахівець цієї галузі, перше, з точки зору самого продукту, що є у нас зараз в Україні, що є у нас в університеті з точки зору штучного інтелекту, і працюєте ви не якимись конкретними проблемами, чи це просто вивчаєте галузь взагалі? Дивіться, тут ситуація така, що розуміти під штучним інтелектом? До речі, термін штучний інтелект запропонував один з батьків-засновників інформатики Алан Тюрінг.
Він настільки батько-засновник, що навіть премія міжнародна в галузі інформатики називається премія Тюрінга. От. І він тоді цей термін, тоді, коли почали виникати перші обчислювальні машини, виникло питання, а чи думають машини? От. І він тоді сказав, що чи є інтелект у обчислювальної машини. Він тоді сказав, що це взагалі безглузде питання, тому що ми не знаємо, що у нас немає визначення, що таке інтелект, і тому ми не можемо сказати, чи є інтелект у машини, чи немає. Ми якось так думаємо, що у людини є інтелект. А от. Але визначення ми не маємо інтелекту. А Тюрінг був математиком, то він не міг сказати, що я там відчуваю, що таке інтелект. Визначення дайте визначення. Немає визначення. І тоді він просто запропонував відомий тест Тюрінга, як розпізнати, чи є штучний інтелект. Він запропонував такий експеримент. Скажімо, є дві особи, одна людина, от, спілкується з іншою людиною, і за допомогою такого пристрою, який надає фізично ідентифікувати співрозмовника. Ну, тоді він пропонував телетайп. Телетайп – це таке спілкування. От. І чи може людина так поставити такі питання, щоб в результаті сказати точно, що ні, там з того боку не людина. Тобто розпізнати, чи людина, чи ні там. І це називається тестом Тюрінга. Насправді він виявився не дуже таким добре розпізнаючим тестом, оскільки достатньо давно вже з'явилися такі програми, з якими можна розмовляти, і вона начебто достатньо добре відповідає на питання, і іноді важко сказати, там людина чи ні. Але якщо подивитися, як вони не утворені, вони абсолютно безмістовні. Тобто виглядають вони нормально. Тобто бесіда виглядає нормально, але змісту там особливо в цій бесіді немає. От. І, до речі, далі штучний інтелект проходив кілька, так би мовити, таких всплесків популярності і падінь популярності. Коли там створили перший цей нейронну мережу, цей перцептрон, був такий ентузіазм, що скоро все буде. Але потім впала зацікавленість до цього, особливих результатів не було. Потім був і другий сплеск, третій, якщо не помиляюсь, 4 було. Є така гарна книжка одного з лауреатів Тюрінговської премії Яна Лікуїна, який отримав якраз Тюрінговську премію за роботи в галузі нейронних мереж. От. І він просто пише цю книжку як свою біографію в штучному інтелекті, оскільки він все життя займався штучним інтелектом. І він там просто, я просто раджу, як думає машина, чи щось таке воно називається, раджу почитати, вона цікава просто, вона написана для всіх. Там математики немає, вона там для тих, кому треба, вона там маленькими літерами, там є такі вставочки. От, але все можна зрозуміти без цих вставочок. От. І вона просто дуже цікава. Це його життя в цьому штучному інтелекті. І насправді ми і сьогодні не знаємо, що таке інтелект і наскільки він штучний. Я не пам'ятаю, хтось з фахівців сказав, що якщо поки задача не розв'язана, її відносять до задач штучного інтелекту. Якщо її вже розв'язали, то вона стає задачою якоїсь теорії. Теорії, так. Ну, і все ж таки, більш практичне питання з цього боку. Дивіться, що стосується там, скажімо так, тих галузей, в яких заміна звичайних працівників на якісь машинні такі програмні продукти буде з вашої точки зору, де найбільш критичний для ближчого часу такі галузі, як ви я бачите? Я хочу сказати, що, наприклад, Пікассо чи Рафаеля штучний інтелект замінить, але для генерації там рекламних картинок він може і суттєво зменшити цю нішу, професійну нішу. От. Так само дуже багато є професій, суто технічних, які відносили ми до
професій інтелектуальних, де можна там буде замінити. Ну, наприклад, мені здається, що може виникнути криза серед для офісних працівників, тому що там, де формальні є правила, там комп'ютер працює краще людини. Але ми маємо розуміти, що він працює по правилах. Ну, дивіться, до нашої галузі, до нашого напрямку, ми знаємо, що навіть є в Голлівуді якісь протестні такі ситуації, коли вважають, що, мабуть, дуже багато професій саме в Голлівуді має бути замінена на якісь програмні продукти, на якийсь, так, як кажуть, штучний інтелект. Що я можу тут сказати? Згадайте рух лудітів в Англії, коли це було в 17 сторіччі, так? Коли вони громили машини, тому що машини забирали їх роботу. Звичайно, таке буде відбуватися. Якщо все ж таки штучний інтелект буде вправно керувати, наприклад, автомобілями, то, скоріше всього, професія таксіст не водій, бо, скажімо, там водій якихось там суперважких автомобілів, скоріше за все, залишиться. Це не така специфічна задача. А от там, ну, може, таксист, може, ще просто водій там транспорту громадського. Ну, до речі, в Дубаях метро без машиністів. Без машиністів, так. А дивіться, все ж таки питання апокаліптичності в нашому житті, пов'язане з штучним інтелектом. Як ви бачите, є якась проблема боротьби штучного інтелекту з людством? Оскільки я добре розумію, що там відбувається під капотом цього штучного інтелекту, і взагалі оця техніка, яка у нас є, вона ж може вирішити задачу обробки інформації далеко не всі. І ми знаємо точно, які вона може вирішити, а які вона не може вирішити. Їх не так, ну, порівняно небагато, їх нескінченна множина, але порівняно небагато з усіма можливостями. Тобто, якщо взяти от відрізочок 0,1, там, скажімо, намалювати, то їх суттєво менше, бо взагалі всіх задач, які можна вирішити за допомогою комп'ютера, злічена множина. Ну, стільки, скільки натуральних чисел. А там же є багато чого. Правда, про це багато чого ми мало чого знаємо. От. Так що я не думаю, що там... Тут проблема полягає в іншому. Чи люди дійсно можуть розв'язувати ті задачі, які є нерозв'язаними, логарітмічно нерозв'язаними, чи ні? Але ми знаємо такі задачі, і ми оперуємо з такими, ну, фактично, люди оперують з такими ситуаціями. Тому, ну, тут складна проблема, скоріше філософська. Ми знову повертаємося до того, що таке інтелект. І якщо інтелект людський не має тієї ж самої природи, як і інтелект комп'ютерний, а ми не знаємо, яка природа людського інтелекту, от, то тоді просто ми можемо вирішувати інші задачі, які не може вирішити, принципово не може вирішувати комп'ютер. Інтелект – від латинського відчуття, сприйняття, розуміння. Це багатогранна когнітивна розумова здатність, яка охоплює різні здібності до навчання, міркування, вирішення проблеми і адаптації до нових ситуацій. Це включає в себе здобуття, розуміння, збереження та застосування знань у різних сферах, що часто демонструється через логічне мислення, креативність, абстрактне міркування та ефективне прийняття рішень. Ну, скажімо, жодний інженер сьогодні, там механік, не буде створювати, мабуть, перпетум мобіля, так же? Так от, тут є теж такі задачі, які, про які відомо, що вони комп'ютерного розв'язку не мають, тому немає чим немає. Людина буде займатися такими проблемами, які це вважається, не можуть бути розв'язані з точки зору це комп'ютерного інтелекту? Скоріше таких вже філософських понять, бо там все, ну, розрізняється на рівні логіки, і фактично математика, яка
забезпечує роботу інформаційних систем, вона базується на так званій конструктивній логіці. Ми ж, як правило, використовуємо логіку класичну. Конструктивна логіка відрізняється від класичної тим, що там немає принципу виключення третього. Тобто, якщо не А вірно, то ми не можемо стверджувати, що А вірно. А в класичній логіці ми цим користуємося дуже часто. Там такого немає. І тому і виникають ті самі проблеми, ті, хто обчислював, коли програма там вдруг вилітає. Це якраз виникла якась помилка, яка принципово не розпізнається. Ну, от виникла помилка і все. Але заздалегідь ми її розпізнати, що така помилка буде, ми не можемо. До речі, ну такою от задачею, яку не можна, фактично вона є нерозв'язаною, це задача створення такої програми, яка перевіряла на помилки всі програми. Такий універсальний чекер. Він просто, до речі, був вже, на жаль, помер достатньо молодим такий лауреат Філзовської премії Воєводін. Він був таким достатньо енерджайзером такої діяльності, ну, перевірка математичних результатів за допомогою комп'ютера. Ідея в нього полягала в тому, ну, часто ж приходить стаття, велика стаття. Математична, а чи є там помилки? Ну, як це вирішується? Ну, відправляють рецензентам. Але ж вони теж люди, вони ж теж можуть не побачити цю помилку. Причому стаття може бути досить невелика. У мене є такий досвід. Якийсь час до того, як остаточно була поставлена крапка в доведенні теореми Ферма, на факультет дуже часто приходили такі доведення теореми Ферма, невеличкі, на 5-10 сторінок, але знайти там помилку в тих розважаннях, навіть на 10 сторінок, це іноді нетривіальна задача, вона там так захована. Не спеціально, просто людина так написала, що там заховала цю помилку. І ця помилка не видно, її не видно просто. А от тут ну, приходить стаття, яка там претендує на якийсь результат, в серйозний журнал. Ну, там 3-4 рецензента прочитали, нічого такого не знайшли. Чи можна вважати, що там все правильно? Ну, з точки зору математики, ні. Я зрозумів. Ну, все ж таки, стосовно трендів. От трендів, які стосуються нашого теперішнього життя, що ми маємо це отримати, з вашої точки зору, в наше користування найближчим часом, з того, що пов'язано зі штучним інтелектом, з того, що називається штучним інтелектом взагалі? Ну, тут дивіться, насправді, як правило, використання таке широке набуде те, що приносить зиск. Є така видатна робота Станіслава Лема «Сума технологій», хоча вона була написана в 1968 році, але вона навіть зараз читається дуже цікаво, бо він ну, вгадав практично все. Він тоді вгадав і інтернет, він тоді вгадав ну, багато чого. От. І він там якраз і пише, що, ну я перепрошую, він там пише, що він вгадав в тому числі доповнену реальність. Він пише, що скоріш за все перше застосування буде в порнографії. Ну тому що це вигідно, все нормально. Ну, тут мова не йде про порнографію, а скажімо, такі речі, які ну, дозволяють рекламу таку таргетовану, що ви отримаєте рекламні тільки ті повідомлення, які за вивченням вашого спілкування ну, можна буде побудувати модель ваших зацікавленостей і просто надсилати вам рекламні повідомлення, які пов'язані з колом ваших інтересів. І не надсилати те, що вас не цікавить. З одного боку, це дуже приємно позменшиться оцей потік. Потік зайвої інформації. А з іншого боку, це і певне обмеження, бо іноді зовсім така стороння річ
може ініціювати у людини якесь зацікавлення, яке може щось дати в житті. Наприклад, нову сферу діяльності. Взагалі, будь-що таке може бути. От. Так що, але це, я думаю, буде. Я думаю, що буде розвиватися транспорт безпілотний. Взагалі безпілотні технології будуть фактично розвиватися. Це суттєво змінить той самий перелік професій. І зрозуміло, що іноді там люди залишаться як певні наглядачі, бо сьогодні той генеративний штучний інтелект, про який сьогодні всі говорять, там, скажімо, це ChatGPT чи Gemini від Microsoft, інші такі речі, вони ж взагалі не вирішують задачі. Вони знаходять найбільш, так би мовити, для вас прийнятну відповідь, скажімо, приблизно так. І проблема того, наскільки правильна це відповідь, це дуже велика проблема. Якщо така система допомагає, наприклад, лікару поставити діагноз, то тут виникають проблеми. Це не значить, що лікаря не треба вже вчити ставити діагноз. Бо система, вона ж не відповідає за свої рішення. А лікар прийме рішення на основі та порад цієї системи, і воно буде неправильне. Людина, наприклад, помре в результаті. Таке ж можливо. От. І тут є багато ризиків. Я хочу сказати, що в зв'язку з цим там в Європі зараз є ініціатива, яка спрямована на законодавче обмеження використання штучного інтелекту в певних ризикованих сферах, саме таких, де неправильне рішення, таке от, невідомо кого, може призвести до якихось катастрофічних наслідків. Ну і в тому числі серед перелік там, цих галузей діяльності, наприклад, освіта там фігурує. Певні обмеження в медицині, певні обмеження в інших сферах діяльності. Ну, воно на сайті Єврокомісії є, можна просто подивитися цей перелік, і вони хочуть, це поки що, так би мовити, ідеї, але вони хочуть прийняти нормативні документи, які все ж таки урегулювали цю ситуацію. Бо в суспільстві ми все ж таки орієнтуємося на якихось авторитети, на якихось людей, яким ми довіряємо, а наскільки можна довіряти програмі комп'ютерній. Ми не знаємо, як вона навчилася. Тут, мабуть, це якісь регуляторні мають бути це механізми, це законодавчі регуляторні механізми, тому щоб це регулювати ці речі. Криптографія там заборонено використання, мені здається, якщо я не помиляюся. Бо це пов'язано з встановленням ідентичності, особистості, таке інше. Дякую. Ну і на завершення трішечки повертаємося до початку, про культуру, про математику. Мені на думку приходить одне дуже відоме в наших колах висловлювання відомого математика Девіда Гільберда, що він став поетом, тому що це на математику не вистачило фантазії. А тому це як математика, задаю вам питання, тому що ми зараз знаходимося в театрі опери і балету. Скажіть, будь ласка, от вам, яку б роль вам захотілося б зіграти, якщо б у вас була можливість, от таку театральну чи оперну? Мені здається, що воно ж ким-то написано, тому роль би я зіграти не хотів. А от придумати щось. Так, і взагалі, коли займаєшся математикою і пов'язаними речами, ну, в тому числі, там, скажімо, комп'ютерними науками, до речі, дуже невдалий термін, про це всі говорять. От, і там ти ж насправді відчуваєш певним чином себе таким собі деміургом. Ти створюєш світ. Ти от, ну, ця модель, з якою ти працюєш, ти її створюєш. Це певний світ, ти встановлюєш правила, як там цей світ змінюється, як він буде еволюціонувати. Ти іноді не знаєш, до чого це призведе, а потім починається
обчислювальні експерименти, багато чого цікавого ти дізнаєшся. Тобто, що на мале не замахуєтесь, тільки на велике. Це. Ні, ну це просто цікаво. Роль творця, так? Річ у тім, що ти можеш створити маленький світ. Маленький світ. Так. Дякую. Сьогодні ми спілкувалися про математику, інформатику і трішечки про культуру з Григорієм Жолодкевичем. Дякую. До побачення.